Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. 250 багатодітних батьків у Тернополі за цей тиждень написали заяви, щоб отримати грошову допомогу. Це 1700 гривень, які уряд щомісячно виплачуватиме тим, у кого є третя дитина, якій ще не виповнилося 6 років. Про це сьогодні повідомила начальниця відділу управління соцполітики Уляна Микитюк. Як написати заяву на таку допомогу, знає Богдана Сарабун. Це Тернопільське управління соцполітики. О 10-й годині тут в черзі семеро людей. Четверо з них заповнюють заяви. Серед них багатодітна тернополянка Юлія Поправка. У неї троє дітей. Прийшла, щоб отримати щомісячну грошову допомогу для наймолодшого сина Якова, якому ще не виповнилося року. Тому що зараз такий час важкий і треба користати любу можливість, щоб якось допомогти, тому що старший школяр, є різні секції, цей, наприклад, багато памперсів використовує. Ну і так вже хочеться йому якогось щось смачненького поїсти, вже такий вік, прикорм вводити. Тобто всі ці речі вони вимагають багато розходів. Спеціаліст відділу прийому громадян Наталія Плесюк розповідає, які документи потрібно принести, щоб отримати грошову допомогу. Посвідчення багатодітна сім'я, відповідно, приносять батьки, свідоцтво про народження, ідентифікаційні коди заявника, паспорт, код мати з собою. Начальниця відділу прийому громадян Тернопільського управління соцполітики Уляна Микитюк розповідає, скільки заяв написали в Тернополі з 1 квітня. На сьогоднішній день, станом на 5 квітня, ми прийняли вже близько 250 заяв на звернення цієї допомоги. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. На Тернопільщині за цей тиждень написали близько тисячі заяв, повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, в день з кожного району надходить близько 30 заяв. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську картку або через Укрпошту. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4 тисячі мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. Травмований водій, який вчора близько 23-ї години потрапив у ДТП на вулиці Миколинецькій у Тернополі, у стані середнього ступеня важкості. Він зараз знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги, повідомила завідувач цього відділення Марина Вінічук. Детальніше у сюжеті. Це лікарня швидкої допомоги, у яку доставили водія. Пацієнт доставлений 4 квітня о 23:35 бригадою екстреної медичної допомоги, обстежений, госпіталізований у відділення екстреної медичної допомоги з діагнозом закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки та забій також грудного відділу хребта. Загальний стан середнього ступеня важкості, проводиться до обстеження пацієнта. Ми знаходимося на вулиці Миколинецька, 29А. Водій автомобіля Mercedes-Benz не поршив з керуванням, в'їхав у пору бікборда, наслідок чого загинула пасажирка. На момент аварії в автівці перебувала 36-річна дружина водія, повідомив речник Нацполіції Сергій Крата. Загиблу жінку витягували рятувальники. Вони приїхали на місце події о 23-й годині 10 хвилин, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Дана подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть», повідомив Сергій Крета.
6 мішків тари після незаконного збору березового соку у парку Загребелля Тернополя зібрали працівники комунального підприємства «Міськшляхрембуд», яке обслуговує територію. Про це сьогодні повідомив телефоном начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Зараз він не в місті, тому коментувати на камеру не може. Купили хлопці садовий вар, і два працівники з «Міськшляхрембуду» з мішками почали прибирати і замащувати оці всі просверлені місця, де сік незаконно виточували. Так. 3 квітня Державна екологічна інспекція в Тернопільській області винесла припис відділу технагляду Тернопільської міськради. Його працівники мали ліквідувати незаконний збір березового соку, який виявили під час рейду екологічна та муніципальна інспекція 2 квітня. Старший держінспектор з охорони навколишнього середовища Михайло Нищук повідомив, що 15 березня перевірятимуть виконання припису. Розпочався відбірковий чемпіонат області з вільної боротьби серед кадетів. Змагаються 50 спортсменів із усіх районів Тернопільщини, крім Підволочиського. Борці 2002-2004 років народження протягом дня змагатимуться на базі дитячо-юнацької школи номер 1. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України в Бахмуті Донецької області, повідомив суддя змагань Сергій Цимбал. Більше про змагання дивіться уже о 17-й годині. У мене все. Також більше новин дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.